До вашої уваги свіжий випуск новин в студії Олена Данилюк, і я вас вітаю. Підбиваємо підсумки дня. Отже, сьогодні розкажемо про таке. На Прикарпатті за добу 1387 підтверджених випадків захворювання на ковід. 7 людей померли від ускладнень цієї хвороби. Коломийська інфекційна лікарня припинила приймати хворих з коронавірусом через брак ліжкомісць. Прикарпатка переробляє старі велосипеди та вчить їздити на них людей з ДЦП, аутизмом та синдромом Дауна. Майже 1400 хворих. Саме стільки нових випадків COVID-19 було виявлено на Прикарпатті за минулу добу. При цьому медики зробили близько 4000 досліджень методом ПЛР та 300 методом ІФА. Більше про ситуацію знає Юлія Турконяк. 1387 – саме стільки нових випадків коронавірусу виявили за вчорашній день на Прикарпатті. Найбільше – це Івано-Франківський район – 694 особи, Калузький – 210 осіб, Надвірнянський – 186 осіб, Коломийський – 174 особи, Косівський – 112 осіб і Верховинський – 11 осіб. Семеро жителів області померли від цієї хвороби. Невеликими темпами зростає й госпіталізація. За минулу добу на лікарняні ліжка потрапили ще 133 пацієнти. Серед них є й дітлахи. За попередню добу госпіталізовано 26 дітей. Дійсно, дана хвиля більше атакує дитяче населення, тобто діти багато хворіють, багато переносять це захворювання. Хтось в легкій стадії, хтось в середній, хтось в важкій стадії. Загалом хочу звернути увагу, що дітки, які захворіли на COVID-19, до року переносять у важкій формі захворювання. Тобто вони переносили з підтримкою, за допомогою апаратів ШВЛ. Відтак, майже 80% шкіл Прикарпаття перейшли на дистанційне навчання. Закладів загальної середньої освіти, які в нас є в області, налічується 604, бачимо, що на дистанційне навчання переведено 469 таких закладів. У той же час кількість щеплень за добу зросла. За вчорашній день імунізувались понад 2000 прикарпатців. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ. Ситуація в обласному центрі напружена, медики б'ють на сполох, тестувати усіх на COVID-19 не мають можливості. Поліклініки та амбулаторії у селах міської територіальної громади щодня приймають від 500 до 900 пацієнтів. Докладніше про стан справ дивіться у відео. Ситуація погіршується. У Івано-Франківській громаді кількість хворих на COVID-19 щодня зростає. За минулу добу, кажуть медики, зафіксували 346 нових випадків інфікування коронавірусною хворобою. На сьогоднішній день наші поліклініки і наші амбулаторії сільські приймають на день в межах 500, 600, 800, а минулого тижня навіть до 900 людей щоденно. Тому не зовсім реально є у всіх цих людей відібрати ПЛР з маски для того, щоб діагностувати захворювання. Велике прохання все ж таки контактувати всім зі своїми сімейними лікарями. Саме сімейні лікарі визначають потребу обстеження на ПЛР і власний час обстеження на ПЛР. На стаціонарне лікування, кажуть лікарі, щодня поступає понад 30 пацієнтів. Зараз поки що два такі основні стаціонари. Центральна міська клінічна лікарня перебуває 134 пацієнти з пневмоніями, відсоток заповнення 67, і перша міська клініка, там розгорнуто всього 280 ліжок для пацієнтів з коронавірусною хворобою, і в першій міській клінічній лікарні всього зараз є 104 пацієнти, так само майже 70% заповнення, всього розгорнуто 150 ліжок. Показником до госпіталізації хворих на ковід, зазначають медики, є сатурація нижче як 92%. На сьогоднішній день в реанімаційних відділеннях перебуває 12 пацієнтів в обидвох лікарнях.
З них шестеро перебувають на СІПАПі, на ШВГЛ ні одної людини, і на кисні практично 154 людини. Різко зросла госпіталізація дітей. За два дні вихідних в дитячу міську клінічну лікарню поступило 67 дітей із високими температурами, з гарячками. Нині, констатують у департаменті освіти, вже понад 700 класів перейшли на дистанційне навчання. Вчора із перших четвертих класів було відсутніх в школах 40,3%. Це майже 6 тисяч учнів. Також вчора на підставі пункту 2.6 рішення техногенно-екологічної комісії та надзвичайних ситуацій керівниками 13 закладів було прийнято рішення на педрадах перейти на дистанційну форму здобуття освіти для учнів перших четвертих класів, там, де є зріс високий показник захворювання дітей не тільки на ковід, але і на ГРВІ, тому що накладається, а також і відповідно педагогів міста. Решта 38 закладів, де є перші четверті класи, працюють у звичному режимі. Усі заклади дошкільної освіти нині працюють, констатують у мерії. Проте 51 група вже перебуває на самоізоляції. Мар'яна Джерч, Ірина Мощишин, Ігор Гусак. Новини. Телерадіокомпанія РАІ. Коломийська інфекційна лікарня припинила приймати хворих з коронавірусом через брак ліжкомісць, а от у центральній районній місця поки є. Однак кількість хворих різко зростає, тому не виключено розгортання нових ліжкомісць. Медики передбачали спалах епідемії, однак він виявився значно потужнішим. Тож, як зараз справи із захворюваністю на коронавірус, дізнавався Богдан Малецький. Ще до Нового року медики попереджали про ймовірну хвилю пандемії. Вони застерігали людей від масових гулянь та святкувань. Однак після Різдва кількість хворих різко зросла в десятки разів, каже Андрій Кошкін. У нашому відділенні знаходиться 140 пацієнтів, з них 36 дітей. Семеро пацієнтів знаходяться у відділенні інтенсивної терапії. Також семи пацієнтів, двоє дітей. ПЛР-позитивних у нас на сьогоднішній день 90 пацієнтів, з них 9 дітей. І ПЛР-негативних 4. Одна дитина також негативно. Кисневозалежних у нас 80 чоловік. За тиждень поступило до нашого відділення 120 пацієнтів, з них 69 дорослих, 51 дитина. Померло, на жаль, за тиждень 6 пацієнтів. Зі слів медика, кількість хворих постійно збільшується. Він зазначає, що саме західні області завжди першими розпочинали хвилі захворювання. Завжди Івано-Франківська область, Львівська йшла попереду. Приблизно на 2-3 тижні скорше мали великий зріст захворюваності, ніж інші області. Чи ми правильно зайшли в червону зону? Так, тому що у нас всі показники перевищують норму щодо виявлення, щодо госпіталізації, щодо кисневих хворих. Ми, на жаль, на першому місці, ну, після Львова. Ви ж розумієте, що населення Львова і населення Івано-Франківської області, то саме місто Львів має приблизно таке населення, як Івано-Франківська область. Медик певен, що тільки вакцинація допоможе вберегтися від важких наслідків хвороби. І шкодує, що захід держави та й, зокрема, Прикарпаття пасе задніх у цьому питанні. Зараз маємо справу з омікроном, який дуже швидко поширюється. Інкубаційний період омікрону буквально від 1 до 3 добів. Протікання його можливо, чимось трошечки легше, ніж дельта, але масовість захворювання набагато більша. Сказати, що якщо ти вакцинований, то ти не маєш права захворіти, я так не можу сказати. Всі ми можемо перехворіти в легких формах. І, звичайно, що люди, які вакциновані і мають омікрон, вони є носіями. Наразі, щоб не переповнювати ковідне відділення, туди прийматимуть людей із ситуацією меншою за 93% і з дуже поганим почуттям. А решту повинні лікуватися вдома під наглядом сімейних лікарів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія РАІ. За даними Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, на Прикарпатті 2940 людей отримали бустерну дозу вакцини проти COVID-19. 186 за минулу добу. Не плутаймо додаткову дозу вакцини проти коронавірусу з бустерною дозою. Додаткова доза рекомендована лише людям із проблемами з імунітетом, як частина основного курсу вакцинації. Її введення не впливає на термін дії ковід-сертифіката. А бустерна потрібна всім щепленим проти коронавірусу, щоб посилити ефективність вакцини.
Тим часом президент Володимир Зеленський заявив, що в межах програми «Є-підтримка» буде видано ще 500 гривень для тих громадян, які отримуватимуть третю бустерну дозу. Стратегія бустеризації вже стала єдиним стандартом для всіх розвинених країн. Бустеризація – це бустерна доза, третя доза. І в рамках програми «Є-підтримка» буде додано ще 500 гривень плюс для тих громадян України, які отримують третю бустерну дозу щеплення. Ширшою і більшою стає наша програма «Є-підтримка». А в рамках неї від сьогодні 1000 гривень від держави люди старше 60 років зможуть витрачати на купівлю ліків. Крім цього, протягом лютого ми додатково розширимо програму для літніх людей. Вони матимуть можливість використання цих грошей на оплату комунальних послуг. Перекинулись у кювет. Вночі у селі Закрівці Отинійської громади, що на Коломийщині, автомобіль швидкої невідкладної медичної допомоги на засніженій ділянці дороги знесло у кювет. Рятувальники відбуксували карету швидкої. Відомо, що медики не постраждали, а пацієнтів у автівці не було. До місця події було направлено рятувальників державного пожежно-рятувального поста селища міського типу Отинія, які, прибувши до місця виклику, відбуксирували автомобіль на проїжджу частину дороги. Нові сучасні об'єкти соціальної інфраструктури практично у кожній громаді. На Прикарпатті підбили підсумки програми президента України «Велике будівництво». Які споруди з'явилися та оновились у області, знає Юлія Торконяк. Підбили підсумки. У селі Чорнолісці Тисминоцької громади прозвітували про виконання програми президента України «Велике будівництво на Прикарпатті» за 2021 рік. Розпочали зі спортивної сфери. Торік в області з'явились два спортивні зали – спортивна школа, басейн та спортивний комплекс. Двома новими об'єктами поповнилась галузь культури. У частині споруд зроблені ремонти. Нещодавно ми також відкривали вже оновлений музей писанки. Ви знаєте, що це унікальний музей на Прикарпатті, унікальний музей на Україні і, напевно, в цілому світі. Дуже багато туристів, відвідувачів приїжджає в Коломию, щоб побачити музей писанки. В Косівському районі ми будуємо і плануємо у 2022 році завершити культурно-мистецький комплекс «Збан». Це також ще один той магніт, який буде прикрашати нашу область. Народний дім у селі Пшеничники. Тут здійснювалася відповідна реконструкція, також дуже хороший, якісно зроблений народний дім. Площа 646,1 метри квадратних передбачається на 80 місць. А ще на Прикарпатті збудували три школи та два дитячі садки. Школа у селі Вишків. Також реконструкція. Площа 2802,2 метри квадратних. Відвідує 160 учнів. Школа у селищі Делятин. Це також дуже комфортабельна, хороша школа. Площею 1069,4 метри квадратних. І саме ви знаєте, що в селищі Делятин є дуже багато дітей, які ходять в цю школу. 378 учнів відвідують новозбудовану школу. Ще один школа номер 9 у місті Коломия. Реконструкція. Тут також хочу зазначити 761 метр квадратний. На фотографії ви можете спостерігати. Відвідую цю школу, оскільки Коломия багато дітей, 1264 учні. Щодо дошкільних закладів освіти, один із дитсадків з'явився у селі Чорнолісці, інший – у Івано-Франківську. Чимало зроблено й у медичній галузі. Вдалося відкрити 7 амбулаторій, 5 приймальних відділень. Відповідно, у нас запрацювали нових 13 УЗТ, 7 КТ і 8 рентген-апаратів. А ще на території Прикарпаття відремонтовано та збудовано 213 кілометрів доріг державного значення і 65 кілометрів місцевих автошляхів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».
Цієї події у селі чекали 10 років. У Заріччі Делятинської селищної територіальної громади урочисто відкрили спортивний зал. Розпочали будівництво ще у 2012-му, проте лише упродовж останніх трьох, завдяки програмі «Велике будівництво», роботи перейшли в активну фазу. Загалом на будівництво спортзалу було виділено майже 20 мільйонів гривень з державного, обласного та місцевого бюджетів. Як він виглядає, покажемо за мить. 10 років. Саме стільки знадобилося, щоб збудувати новий спортзал у Зарічанському ліцеї, констатує голова Делятинської ТГ Богдан Клим'юк. Каже, тепер тут є усі умови для якісних занять спортом. Проект реалізувався близько 10 років. Почався ще в далекому 2012 році, ще тоді відділом освіти районної державної адміністрації, яка виготовила проектно-кошторисну документацію і розпочала будівництво. Але в зв'язку із недостатністю коштів, фінансування так затягнулося, і вже після створення об'єднаної територіальної громади проект, проектно-кошторисна документація була передана нам в громаду. І протягом трьох років з 2019-го, 20-го, 21-го об'єкт був включений у фінансування об'єктів Державного фонду регіонального розвитку, і ось ми дійшли до фінішу. А до цього часу, зазначає директорка ліцею, спортивні заняття проводилися у пристосованому актовому залі. Тому, каже, таким змінам тут дуже раді. З часу будівництва нового корпусу школи у 2000 році ми мріяли 20 років про новозбудовану гарну споруду, яка буде служити дітям та членам нашої громади. У захваті від нового спортивного приміщення і діти, зізнаються, уже з нетерпінням чекають тут заняття з фізкультури та змагань. Мені дуже сподобався цей спортзал. Він дуже красивий, просторний і в ньому буде цікаво займатися. Це дуже була моя велика мрія. Я дуже рада, що відкрили, бо це спорт і ми займаємося цим. Я здивований тим, що відкрили такий спортзал в селі Заріччя. Я не думав, що його відкриють, але... Як казали, мрії збуваються, його відкрили. Якщо по 12-бальній шкалі, то на 11 він тягне, а потім ще один бал ми йому додамо, як почнемо у ньому грати. Збудувати сучасний спортивний зал у Зарічанському ліцеї, констатують чиновники, вдалося за кошти державного та місцевого бюджетів. Ми маємо такий дуже хороший підхід, щоб розвивати всі громади, не тільки які є центральними, щоб розвинута інфраструктура і соціальна, і спортивна була в кожній територіальній громаді. Тут можна не тільки дітям займатися, а можна приймати змагання і національного рівня, і міжнародного рівня. В Делятині хороша волейбольна команда, вона грає в національному чемпіонаті, буде приймати гостей тут, люди будуть приїжджати, будуть пізнавати наш Карпатський край, от будуть спілкуватися між собою. Головне, що все це для людей, для дітей, для здоров'я. Загальна вартість нового спортзалу склала майже 20 мільйонів гривень. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія «Раї». Друге життя для велосипедів та реабілітація для дітей з інклюзією. Франківка Леся Антонюк переробляє старі ровери та вчить їздити на них людей з ДЦП, аутизмом та синдромом Дауна. А більше у відео. Карім з дитинства мріяв кататися на скейтборді. Та звичайна дошка хлопцю не підходить. Через певні фізіологічні особливості цей скейтборд спеціально для нього змайструвала Леся Антонюк. Жінка переконує, винахід дозволяє тримати рівновагу та є своєрідною реабілітацією. Як ми працюємо вдома? Тримай м'яч. Кидай мені. І ще раз. Молодець. Йому це дуже подобається. І ми сподіваємося, що ми літом станемо на скейтборд і поїдемо вже по асфальту. А щоб жінка не боялася, що син впаде, до скейтборда прикріплюється важіль. Ми будемо ставити його вже на асфальт, будемо знімати з цієї дошки. Ми тоді його так зробимо, цей речак. Я його тримаю. І він потихеньку починає їхати, щоб він десь там не заїхав і чи не поїхав так дуже далеко. А для хлопчиків-близнюків з аутизмом винахідниця змайструвала ось такий домашній тренажер. Оскільки їм важко крутити педалями, то Леся для нас придумала домашній тренажер, де ми зараз поки що в зимній період ми можемо крутити дома педалі, можемо за допомогою резиночки навантаження на колеса регулювати. Влітку тренажер планують розібрати. Діти кататимуться, як на звичайному велосипеді. В магазині таких речей не купиш. Є велосипеди, є все, дуже багато в магазині. Але оскільки дітки, кожен має особливості, тому потрібно підбирати індивідуально. Такі винаходи Леся Антонюк майструє у власній домівці. Кілька років тому важка хвороба
паралізувала жінку, але вона таки піднялась на ноги і започаткувала проєкт «Друге життя». Я попросила сина, щоб він мене підтримав, що я хочу відкрити проєкт на базі магазину «Веломафія» і назвати його «Друге життя», куди б ми просили людей, щоб вони приносили старі самокати, велосипеди, все, що на колесах, а ми би це переробляли і дарували діткам. Моя ціль – не стільки зробити можливість для дитини щось, скільки облегшити мамину працю. Для кожної особливої дитини жінка створює індивідуальний тренажер чи велосипед. Знайомить пані Лесю з родинами, де є особливі діти – Марія Червак. У нас є такі, які перший раз сіли за велосипед, власне, завдяки проєкту «Друге життя». І коли ми оголосили на одному з заходів, що ми розпочинаємо співпрацю з пані Лесею Антонюк та Веломафією, у нас батьки почали ділитися між собою, власне, велосипедами, велобігами, самокатами. Ну, звичайно, пані Леся почала їм давати «Друге життя», адже у нас є особливість діток. Оскільки вони, там, хтось не може руками тримати за руль, хтось не може крутити педальками. Долучитися до доброї справи можуть усі, у кого є непотрібні велосипеди, скейти чи ролики. Їх можна принести у магазин-майстерню, а пані Леся та Марія знайдуть того, кого ця річ зробить щасливим. Ольга Грицьєв, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «РАІ». Далі у нас коротка реклама та блок новин України. Дочекайтеся.